Мером Кривого Рогу залишиться Юрій Вілкул. Центр виборчком затвердив підсумки виборів. Результати другого туру опубліковані на сайті ЦВК. Юрій Вілкул виграв у Юрія Милобога 752 голоси. Самопоміч, чий кандидат програв, заявила, що оскаржуватиме результати виборів. Про які можливі фальсифікації говорять, дивіться далі. Міська виборча комісія вранці оголосила результати перегонів. Юрій Вілкул від опозиційного блоку залишається мером Кривого Рогу. Він обійшов Юрія Милобога від самопомочі із незначним відривом у 752 голоси. Поліцейські відразу заявили про фальсифікації. Зокрема, член міської комісії Олександр Буян, який не голосував за рішення про оголошення Юрія Вілкула переможцем, повідомив, що на одній з дільниць у пачці за Вілкула виявилося 50 бюлетенів за Милобога. Ці акти є, ми їх зараз готуємо. Передивляємося. Було два віда – карусель і вброс. Там, де багато голосувало на дому, посилали своїх, а там, де мало, посилали від самопомочі. І от якраз з 12 до 15 години на декілька дільницях явка виросла в 100%. За словами Юрія Милобога, після опрацювання 80% протоколів він лідирує у 6 з 8 районів міста. Спостерігачі від самопомочі помітили надвисоку активність виборців в Інгулецькому районі. Там, за даними міського виборчкому, Вілкул переміг. Так він набрав трохи більше, як 89 тисяч голосів виборців. Милобог – 88,5. В міському виборчкомі звинувачення з боку самопомочі у фальсифікації відкидають. Во время прохождения избирательного процесса и при оформлении протоколов на дільничних виборчих комиссиях и районных территориальных виборчих комиссиях все представители от Милобога подписали их без замечаний. И только после утверждения протокола городской избирательной комиссии и понимания победы Юрия Вілкула фактически началось затягивание подписания протокола городської збирательної комісії у признанні результатів виборів. Громадська мережа «Опора» не проводила паралельного підрахунку голосів у Кривому Розі. Мовляв, конфліктів ніхто не прогнозував. Тому й стверджувати, що адмінресурс не був задіяний, також не можуть. Перемогли фактично представники місцевих еліт, бізнес-еліт, які мали доволі таки серйозну ресурсну кадрову підтримку в цьому регіоні, в цьому місті. Тому що по факту всі міста в Дніпропетровській області, це міста, які будуються навколо місцевих підприємств. Зрозуміло, є своя адміністративна вертикаль, вплив, можливість проводити мобілізацію, агітацію. Утім, порушень, які б істотно вплинули на результати виборів, не було, кажуть експерти. В нас немає фактів, які б вказували на масштабні фальсифікації у місті Кривий Ріг. Тобто є поодинокі факти порушень. Ми не можемо говорити про роботу злагоджених систем, які могли б серйозно вплинути на результати голосування. Я думаю, що Кіровоград і Кривий Ріг – це будуть два міста, як мінімум два міста, де виборчий формат перейде у судовий. Скарги штабу самопомочі міськвиборчком розгляне завтра о 18-й годині. А в самій поліцейській розмірковують, дочекатися цього рішення чи вже подавати позов до суду. Юлія Михайлова, новини на Першому.